Рятувальники отримали гуманітарну допомогу від сусідніх країн. У селищі Літин на території 7-ї державної пожежно-рятувальної частини бійці ДСНС отримали черговий транш гуманітарної допомоги на суму понад півмільйона гривень. 120 пожежно-рятувальних поясів зі страхувальною обв'язкою та 88 одиниць спеціального захисного одягу будуть передані не лише надзвичайникам Вінницького гарнізону, а й двом командам добровольців-вогнеборців Літинської селищної територіальної громади та державної установи «Літинська виправна колонія номер 123». Це є бойовий одяг, чи кажуть, захисний одяг. Цей захисний одяг німецького виробництва, тобто він сильно відрізняється за ергономічними характеристиками від того, що ми використовували дотепер. Тобто він дозволить пожежному рятувальнику більш вільніше рухатися в умовах надзвичайної ситуації і дасть набагато вищий захист від впливу навколишнього середовища, несприятливого.